Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо трошки. Стоїть тут розетка, я думаю, треба телефон підзарядити трошки. Є ще дві дирки, якщо комусь треба. Не хочете, як хочете. Так. Як ваш настрій? Поаплодуйте трошки, так. Щось всі сумні. Ні, добре. Все, дуже дякую. Дивіться, поаплодуйте, будь ласка, хто з вас радий, що будьте здорові. Нема що. Ще раз. Поаплодуйте, будь ласка, хто з вас радий, що вже немає відключень світла. Є такі люди? Є, супер, я теж радий. А тепер поаплодуйте ті, хто купив собі зарядні станції і все решту. Є такі люди? Є, теж. От, хто би що не казав, ці люди трошки менше раді, ніж всі інші. Я знаю, бо я теж купив собі зарядну станцію. І, ну, я радий, що вона мені зараз не пригодиться, ось, але... Блін, я не знаю, мені краще, коли $800 в паперовому вигляді в мене в хаті, знаєте? А не в коробці на DVD-програвачі, знаєте? І ще плюс, окрім того, що я потратив гроші, я ще потратив півдня для того, щоб вирахувати, яку потужність мені треба. Всі ж вираховували? Всі вираховували. Я вираховував, я вам скажу, для того, щоб 4 години прожити без світла, моїй дружині треба... Так, моїй дружині треба 1000 кВт-годин. А мені диван. Просто, ну... Шарте. На крайняк табуретка, але все. І я вибачаю, що я вам так це все розказую. Я просто хочу, щоб мені хоч десь та інформація пригодилася. Просто, ну, бо чесно. Ще була проблема, оце мені вирахувати, бо в мене дуже старий котел, і там старились характеристики. Старились характеристики, тому мені прийшлося згадати школу, згадати закон ОБА. Знаєте цей закон? Це коли в тебе стерлись характеристики, тобі треба згадати, тобі треба вирахувати ті характеристики. Ти береш техпаспорт приладу і такий, оба, тут є. Все, я вирахував ті характеристики і купив собі ту зарядну станцію. Так. Заряджається. Нікому не треба, точно, є ще дві дирки в цьому. Так, але давайте ми таку от. Добре, що не виключають світло, давайте поаплодуємо ЗСУ і людям, які це забезпечують, бо це реально та великий внесок. В мене друг, він теж щось психанув, понакупляв акумуляторів, не знаю, транзисторів, резисторів, понавстановлював запобіжники якісь. Я вже до нього в гості не ходжу. Ну, мені здається, русня вже розцінює хату як стратегічний об'єкт просто. Там, я не знаю, ТЕС. Тараса електростанція, знаєте? Ну, там... В нього в хаті така потужність. Він як включає світло, в нього штори підгоряють. Знаєте, там... Жесть просто. Розказував недавно, що встав вночі в туалет, включив світло. Дивиться вікно, люди пішли на роботу, бо подумали, що ранок. Не знаю, для чого цей... Для чого йому такої потужності? Але все рівно, дивіться, для того, щоб відбити гроші за те куфло, яке я купив, я собі тепер сам встановив відключення. Я відключаю вдома світло. Якраз тому, до речі, заряджаю, бо в мене зараз з 9 до 12 не буде світла, тому треба, щоб телефон був заряджений. Та, ще, до речі, недавно хворів на коронавірус. Пам'ятаєте таке? Це з тих часів, коли ще все було добре, пам'ятаєте? Бляха, я як побачив той тест, я аж трошки зрадів, знаєте. Це ніби відкрив шкільний альбом на сторінці канікули, знаєте. Сидів вдома, бо не можна було ніде йти. І реально сидів, лежав. Я просто не привик вдома бути, ну. Лежав, сидів, періодично стояв. Але чисто так, щоб з висоти подивитись, де ще можна посидіти, полежати. Бо... Ще не знав, що робити. Помітив, що в мене дуже багато речей вдома, які, ну, дуже потрібні мені. Вони служать для того, щоб на них акуратно ставити пилюку. Просто, знаєте, пилюку просто, ну, лежав. Лежав, думав собі, блін, в дитинстві ми ж теж всі хворіли в осінній період. Це про зараз, це коронавірус. А колись ми, ну, хворіли. І тоді теж поводитись. Були симптоми всі ті самі. Особливо, коли тебе лишали вдома з дідом. Ви лишали когось вдома з дідом? Поаплодуйте, будь ласка. Є такі? Є. Ну,
Ви ж шарите оцей момент, коли ти сидиш вдома, батьки пішли, ти сидиш з дідом, і діду такий в рандомний момент. Ні, жартую, це то не дідо, то був. Там. Сидите вдома з дідом, і діду такий в рандомний момент. А давай я зараз щось смачненьке приготую. І в тебе в той момент піднімалась температура, пропадав нюх, смак, бо ну, інакше можна було ніяк. Тому що, ну, знаєте, оці смачні страви діда, коли ну, воно виглядає так: тарілка, трошки щось зеленого, трошки коричневого, щось таке, що ще тянеться. Щось, що пригоріло. І хліб. Ну, це... Дідо не ділився рецептом, як він то готує. Але я десь підозрюю. Він, напевно, перед тим всім... Він мив всю посуду. Брав всі слойки, мив. Банки, всі ці лотки, все мив. Сковорідку мив. Потім брав тарілку і накладав то, що там в умальнику лишається, знаєте? Просто, ну... Там була прям ціла... В нього була трапеза. Він брав собі самогонку, і там отак це виглядало. Він брав самогонку, випивав, казав «Ух, бля!» і починав їсти. Просто як я мав їсти, як мені в той час не можна було ні самогонки, ні матюкатись. Просто... Ну... Я не знав, як їсти. Я коли був хворий зараз, в мене от, пропав нюх, пропав смак і гроші. Чому про це всі замовчують, що під час коронавірусу пропадають гроші? Ну, це важливий фактор, погодьтесь, якщо нема грошей, то по суті нема що смакувати і нюхати. Просто, ну, не знаю. Але сумую за дідом, якщо чесно, бо коли сам був хворий вдома, то не, ну, сам собі їсти готував. Треба було піти в магазин, йшов сам. Мені треба було купити станок для гоління. Я пішов в магазин, вибирав станок. Вам не здається, що ці виробники станків вже десь в третьому вимірі літають? Просто, ну, що це за назва для бритви? Просто Gillette Mach 3 Turbo 3D. Або, ну, Gillette Fusion 5 Pro Glide. То що виходить, щоб стати касиром в Єві, треба закінчити англійську філологію. Ну. Маркетологам дали задачу придумати назву для бритви чи для нової Тойоти. Просто я... Mach 3 Turbo 3D. Я... Що далі? Mach 3 Turbo 3D 3.0 дизель. Нормальна назва для дизельного цього тримера. Так, просто... Блін, дуже всього складнюють люди, дуже. Назвати можна було просто «Gillette – бритва для лиця». І другу «Gillette – бритва для всього іншого». І на крайняк для лиця. Жлоб. Все. Все, люди би все купляли. Люди би все купляли. А я взагалі не знаю, хто купляє ці всі бритви, якщо є одноразки. Знаєте, ну одноразки не такі вже й одноразки. Знаєте? Одноразки. Купляєш одноразку, куриш, пускаєш дим, ніхто не бачить, що ти не побритий. То такий прикол, трошки складний. Гострий, гострий. Я не заменшую оці от внесок маркетологів, просто є важливіші проблеми зараз, погодьтесь. Ви задумались над тим, хто посварив псів і котів? Ну, по суті, придумали окремо кітікіт і педігрі. Які ще прецеденти, просто. Які... Я не знаю, мені вже майже 30 років, я ні разу не бачив чіткої причини, через що вони могли посваритись. Не було такого, що кіт за Юльку, пес за Ющенка. Ну. Можливо, десь пес побачив щоденник з тигрюлею, подумав, що це кіт, і ну, йому стало обідно, що ну, тигрюлю придумали, а Псющенка ніхто не придумав. Ну.
Обідно. Просто дивіться, ну, по суті, по окремості, вони дуже прикольні тваринки. Вони добрі, пухнасті, теплі, мають очі. Я... Вибачте, в мене немає ні того, я не сильний в їх характеристиках. Просто, ну, по окремості вони дуже класні тваринки. Але коли вони один одного бачать, вони щось там гарчать, шиплять, царапаються. Я як бачу таку ситуацію, мені зразу здається, ніби я на Укрпошті. Просто, знаєте, пес стоїть в черзі, кіт зайшов тільки запитати, знаєте. Ну. Мені здається, це найбільший конфлікт в історії тваринного світу. Найбільший конфлікт. Окрім того, який був недавно, коли одні тварини не хотіли давати іншим боєприпаси. Пам'ятаєте? А так це найбільший. Найбільший. Ще є один конфлікт, це коли там, ну, вовки з вівцями дуже сильно, ну, не дружать. Але це якби по цьому, по правильному. Ну, верніше, є причина цьому. Тому що, ну, погодьтесь, порівняно з вовками, вівці дуже кучеряво живуть. Дуже. Ведмеді ще злі. Ведмеді дуже злі. І я і теж знаю, чому так є. Тому що, дивіться, на День Валентина продається купа медведиків. Купа. А в них нульове роялті. В них... Шарите? Їм навіть за Ющенка мед не давали. Просто, ну, це... Це обідно. Жирафи не знаю, які. Жирафи не знаю, які. Бачив хтось коли-небудь жирафу? Поаплодуйте, будь ласка. Є такі, так? Я тут приколу не придумав. Це чисто, щоб ви хоч десь мали цим похвалитись. Просто... Я не знаю. Наші. Можливо, це востаннє таке було, що... Вас хтось запитав, чи бачили ви жирафу, але... Та. Але що хотів сказати в кінці? Дякую, що смієтесь, і ще бажаю вам багато всього цікавого побачити. Всього гарного вечора вам. Дякую.